Супер. Тоді будемо розпочинати. У нас сьогодні важлива, цікава тема, багато словникового запасу. Я думаю, що ми дуже швидесенько справимось. І ще трішки введення до граматики. Так, тоді розпочинаємо. На сьогодні план такий. Нам треба зібрати аптечку, відвідати лікаря, поговорити про погоду професії, прочитати діалог в магазині, поговорити про школу, ну, як я вже казала, трішечки граматики. На сьогодні в нас запланована годинка. Я отримала фідбек, що півтори години дуже тяжко вислухати, витримати, все запам'ятати, записати, законспектувати і так далі. Тому робимо годинку і подивимось, який буде фідбек тоді. І так, починаємо ми з аптечки. Аптечка для малюка, ну і не тільки для малюка. Дуже багато в нас тих, в кого є дітки, тому такі теми, як там аптечка для малюка, школа і так далі, я обов'язково ввожу в наші курси, бо якщо ви ще не тут з дитинкою, то переїжджаєте. І так далі. І так, розпочнемо зі слів. Аптечка польською так і буде. Аптечка. Лек – це ліки. Таблетка – таблетка. Сироп – не повірите, сироп. Кропля до очу. Краплі в очі. Ми кажемо краплі в очі, а поляки кажуть до очу. До ушу. Вітаміни. Зрозуміло? Масть. Масть – це мазь. Антисептик. Ну, тут зрозуміло. Застрик. Це ін'єкція. Застрик. Термометр. Термометр. Так, чи є звук? Напишіть, будь ласка, чи є, бо я не знаю, чи є у вас звук. Звук є, супер. Опатрунок – це бинт, бинт-перев'язка. Парацетамол – парацетамол. Препарат противгорячковий – це ліки від температури, гарячки і так далі. Соль фізіологічна – ясно. Аспіратор – я взагалі дізналась про це слово декілька місяців назад – коли ще була вагітна, що аспіратор – це прилад для очистки носика дітям, електричний, там є ручний, скажімо так, чудо-диво технологій. Аспіратор, і в українській мові також є таке слово, ну я була здивована. Вода утлянена, перекис. Чопки, свічки. Чопки. Свічки. Стрікавка. Шприц. Środek на кольки. Щось діткам від коліків. Środki на кольки. Щось від коліків. Опаска, якийсь опатрунок, є таке слово? Пластер, тут зрозуміло. Вітаміна Д3, вітамін Д3. Опаска – це якби
Як би це я зараз згадаю це слово українською мовою. Ну, не перев'язка, коли перетискають. Перетискають, наприклад, руку там чи ногу, коли кровотече, щоб зупинити її. Я забула слово українською. Джгут, о. Угу. Так, дякую. Хустечки. Серветки. Хусточки. Пілюхи. Памперси. Пілюшки. Ідемо слово по слову. Я роблю невеличку паузу. Ви повторюєте за мною. Аптечка. Лек. Таблетка. Сироп. Кропля до очу. Вітаміни. Масть. Антисептик. Застрик. Може бути також укол. Термометр. Термометр. Опатрунок. Парацетамол. Препарат przeciwgorączkowy. Препарат przeciwgorączkowy. Сул фізіологічна. Аспіратор. Вода утлянена. Чопки. Стрикавка. Środek на колки. Опаска. Пластер. Вітаміна Д3. Хустечки. Пілюхи. Ідемо далі. Тут вже для діток. Непремакальне прищирадевко. Непремакальне прищирадевко. Це непромокаюче простирадло. Можна було б сказати прищирадло, але тут якби така ніби мила зменшувальна форма, щоб для діток прищирадевко. Непремакальне прищирадевко. Жель на зомбкування. Жель на зомбкування. Це коли в діток зуби ростуть, гель, щоб чухати зубки. Жель на зомбкування. Патички до ушу. Патички до ушу. Так само, як в нас було кропля до очу, патички до ушу. Вушні палички. Ножички на пазнокче. Ножиці для нігтів. Ножички на пазнокче. Пазнокче – це нігті. І так, ще разок. Непремакальне прищирадевко. Жель на зомбкування. Патички до ушу. Ножички на пазнокті. Йдемо до лікаря. Алергія. Які слова нам треба знати, що казати, як пояснювати і так далі. Алергія
Алергія. Анемія. Анемія. Запалення виробка робачкового. Запалення виростка робачкового. Апендицит. Запалення виростка робачкового. Ангіна. Зрозуміло, ангіна. Запалення плуц. Запалення легень. Запалення плуц, запалення легень. А звіхнюче. Звіхнюче. А це вивих. Звіхнюче. А завроти голови, запаморочення. Завроти голови, запаморочення. Грипа, грип. Грипа, грип. Шепукліна, це грижа. Шепукліна, грижа. Цукшиця, діабет. Цукшиця, діабет. Бігунка, діарея. Бігунка, діарея. Жовтачка, жовтуха. Жовтачка, жовтушка, жовтушка. Завал серця, інфаркт. Завал серця, інфаркт. Катар. Насморк. Катар. Насморк. Омдлення. Втрата свідомості. Омдлення. Втрата свідомості. Опаження. Опік. Опаження. Опік. Обжег. Набряк. Обжег. Набряк. Затруття. Отруєння. Затруття, отруєння. Зламання кості. Ну, це зламання кістки. Зламання кості. Зламання кістки. Горончка. Це висока температура. Ну, гарячка. Горончка. Przeziębienie. Przeziębienie. Простуда. Застуда. Przeziębienie. Аспірина. Аспірина. Бандаж.
Бандаж. Бандаж. Środek przeciwbólowy. У нас там було препарат przeciwgorączkowy, тобто від гарячки, від високої температури. А тут środek przeciwbólowy, щось від болю. Операція. Ясно. Пукання гардла. Пукання гардла. Полоскання горла. Пукання гардла. Щеплення. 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 Таблетка. Вже було на сьогодні. Це таблетка. І йдемо ще раз всі слова по порядку. Алергія. Анемія. Запалення виростка робачкового. Запалення виростка робачкового. Ангіна. Запалення плуц. Звихнення. Завроти голови. Грипа. Пшепукліна. Цукшиця. Бігунка. Жовтачка. Завал серця. Катар. Омдлення. Опаження. Обжанг. Затруття. Зламання кості. Горончка. Przeziębienie. Aspiryna. Bandaż. Środek przeciwbólowy. Operacja. Płukanie gardła. Szczepienie. Таблетка. Катю, бачу ваш коментар. Як перекладаються ці слова? Можете говорити, будь ласка. А якщо ви приєдналися трішечки пізніше, може, то я спочатку прочитала всі слова, їх переклала, а потім просто хотіла, щоб прочитати ще раз, зробити паузу, щоб ви прочитали за мною. На Ютубі буде запис цього заняття, тому якщо ви раптом не встигли записати собі їх переклад, то можна буде потім глянути. Так, йдемо далі. Візит у лікаря. Так, слова, вирази, фрази, які ми можемо почути, коли проходимо на прийом. Ось тут вони у нас зібрані. Jestem umówiona, якщо я дівчинка, або jestem umówiony, якщо чоловік, до лікаря. Якби я домовлений, якщо дослівно, до лікаря. Jestem umówiona do lekarza. Mam wizytę o godzinie 10.
що в мене візит, якби прийом о 10. Якщо лікар ще не готовий вас прийняти, вам обов'язково скажуть: «Прошу усьомсть в почекальні». Присядьте, будь ласка, в почекальні, в кімнаті очікування. Лекар зараз прийде. Лікар зараз прийде. І так, ще раз. Jestem umówiona do lekarza. Mam wizytę o godzinie 10. Proszę usiąść w poczekalni. Lekarz zaraz przyjdzie. I co was obowiązkowo zapyta lekarz? Proszę mi powiedzieć, co się stało. Розкажіть мені, будь ласка, що сталося. Ось це слово «прошу» в нас якби інколи заміняє «будь ласка». «Прошу мені повідомити», «розкажіть мені, будь ласка», або «прошу мені розказати, що сталося». «Як можу пані помочь?» «Як можу вам допомогти?» Також пам'ятаємо, що звертання «пан-пані» – це в нас в українською мовою. Якщо ми звертаємось до чоловіка, на витому кажемо «пан», або пану, як може пану помоц. Якщо ми звертаємось до жінки, ми питаємо, як може пані помоц. Це пані долега, що вам, якщо грубо кажучи, що вам бракує, чого вам бракує, що вам бракує, що вам болить, що не так, що вас мучить. Як ще у пані чує, як ви себе почуваєте? Можна також запитати, «Co пана болі?» якщо до чоловіка, або «Co паня болі?» Так відміняються слова «пан-пані». В українській мові ми говоримо і питаємо, «Що у тебе болить?» В польській мові вони питають, «Що тебе болить?» І так само ми відповідаємо, «Болі мені голова», «Болить мене голова», «Болі мені ренка», «Болить мене рука», якщо дослівно. Українською ми кажемо «у мене», а в польській кажемо «мене болить». «Єсть пані убезпечена?» Чи ви є застраховані? Чи маєте ви страхування? І також можуть часто питати, на що хорувала пані в дитинстві? На що ви хворіли в дитинстві? На що хорувала пані в дитинстві? Також запитають обов'язково, чи єст пані учулона на щось? Це те саме, що чи ма пані алергія. Чи є пані учулона на щось? Чи у вас є на щось алергія? Чи ма пані алергія? І на що можна мати алергію? Там, до прикладу, куш, пил, бялко звіжанце, тваринний білок, продукти млечне, молочка, квітнення трав, на цвіт, шерсть пса або шерсть кота, алергія на шерсть, пилки рослин, на пилок, глютен, може в когось на глютен. Також питання, які можуть вам задати, це чи п'є пані алкоголь, чи ви вживаєте алкоголь, чи пані палі, чи ви курите, і якщо так, іле папросу в дзенні. Йдемо ще з попереднього. Я читаю, роблю паузу, ви за мною.
Jestem umówiona do lekarza. Mam wizytę o godzinie 10:00. Proszę usiąść w poczekalni. Lekarz zaraz przyjdzie. Proszę mi powiedzieć, co się stało. Jak mogę pani pomóc? Co pani dolega? Jak się pani czuje? Co panią boli? Jest pani ubezpieczona? Jest pani ubezpieczona? Na co chorowała pani w dzieciństwie? Czy jest pani uczulona na coś? Czy ma pani alergię? Innością można mieć alergię. Kurz. Białko zwierzęce. Produkty mleczne. Kwitnienie traw. Sierść psa lub sierść kota. Pyłki roślin. Gluten. Czy pije pani alkohol? Czy pani pali? Ile papierosów dziennie? Tak, a тепер відповідає на питання з коментарів, чи можна вживати слово зараз і зараз? Можна, треба. І те означає зараз в українській мові. Але є невеличка різниця. Вона ніби не помітна, але вона є. Слово зараз значить зараз, в даний конкретний момент. А слово зараз значить зараз через хвилинку. Наприклад. А зараз будемо робити граматику. А зараз будемо робити граматику. Тобто я переключаю слайд, і в нас вже зараз, в даний в конкретний момент, ми робимо граматику. А можна сказати зараз już będę готова виходити. Зараз вже буду готова вийти якби з дому. Тобто, ну, через хвилинку, ще що мушу доробити. Ось так. Посилання на YouTube-канал зараз теж даю. Зараз, секунду. І так, йдемо далі. Далі переходимо до професій. І так, хто в нас тут є? Інженер. Ксянговий, або часто говориться ксянгова, якщо це жінка. Столаж. Спродавця.
Пелеунгнярка. Фризьер. Малаш. Актор. Спевак. Ветеринар. Науковец. Стражак. Охроняш. Тут трішки по-іншому, не так, як написано. Охроняш. Правник. Поліціянт. Цельник. Лотник. Танцеж. Адвокат. Сендя. Тлумач. Маринаж. Так, експедієнт або експедієнтка може бути. Різниця тільки в тому, що експедієнт – це консультант. Продавець-консультант, а спродавця – це суто продавець. Ось так, така різниця. Пісаж. Швачка. Рольник. Архітект. Музик. Фотограф. Керівця. Президент. Міністр. Научитель. Викладовця. І яка різниця між научитель і викладовця? Не знаю, як в Україні, тому що я навчалася в Польщі. Але тут, наприклад, якщо в університеті ви на викладача кажете вчитель, то вони дуже сильно ображаються. Є научитель, який в школі, і викладовця, котрий в університеті. Не знаю, чи така сама різниця в Україні, чесно. Я в університеті в Україні, навіть, мабуть, не бувала. В Україні теж. Ну от. Тоді лишній раз не треба пояснювати, що в університеті ми кажемо, що у нас пані або пан викладовця. Лекар. Кельнер. Урзендник. Дентиста. Дженнікаш. Студент. Przedsiębiorca. Господині домова. Безробітний. Емерит. І так, йдемо далі. Погода. Опади. Дещ. Дощ. І ми в польській мові не кажемо «іде дещ». Ми кажемо «пада дещ». Так само «пада снег». «Пада мокрий снег». Але вже можемо сказати «єсть сонце».
Було вже, по-моєму, у нас наступне слово. Ксьонжиц. Місяць. Ксьонжиц. Місяць. Хмури. Хмари. Віє вятр. Якби віє вітер. А знову ж таки, ми не кажемо єст вятр, ми кажемо віє або віє вятр. Мруз. Упав. Шрон. Іній. Голедь. Желедиця. Голедь. Заміть сніжна. Хуртовина за метіль. Тепло. Тепло. Зімно. Холодно. Вєтшнє. Вітряно. Мокро. Мокро. Сонечне. Сонячно. Похмурне. Похмурно. Мрозне. Морозино. Горонцо. Спекотно. Якби вільготне. Від слова вільготність, вологість. І ці вже слова ми вживаємо зі словом «єст». Єст тепло, єст мокро, єст сонечне. Наприклад, єст тепло, бо єст сонечне. І переходимо до наступних слів. Це тема школа. Треба трішки мені поспішити, якщо я хочу щось затронути трошечки граматику. І так, шкільне приладдя. Обувок. Обувок. Пюро. Ксьомшка. Нотатник. Лінійка. Гумка до щирання. Темперувка. І є ще слово таке, як в Україні вживається, стругачка. Стругачка або темперувка. Ножички. Папір. Течка. Клей. Пуделко на друге снідання. Ага, чому ручка не двугопіс? Ручка – це двугопіс. Тільки слово «пюро» просто старіше. Так, абсолютно вірно, що слово «двугопіс» вживається значно частіше, і на одному з наступних слайдів буде ще й слово «двугопіс». Так, табліця, дошка. Карта оцен, табель. Сала лекційна, аудиторія, класна кімната. І якщо ми знаходимося, наприклад, в школі чи в університеті, ми не говоримо повністю, на якій салі лекційної мами заняття. Ні, ми просто кажемо, на якій салі мами заняття. Сала лекційна – це ніби така повна назва, але вживається тільки слово «сала». Флага – прапор. Ну, і тут те, про що я тільки що казала, потребує двугопісу, мені потрібна ручка. І так, слово двугопіс вживається частіше. Та здебільшого тільки воно і вживається. Чи то його бюрко, чи це його стіл? Бюрко – це столик, якби робочий столик. А бюро – це офіс, не плутати. Бюрко – столик, бюро – офіс. Лавка, стіл.
Лавка. Класа. Це якби рівень класу, скажімо так, клас, сьома класа. Хоча в них тут немає. Четверта класа, четвертий клас. Учень. Учень. Святло. Світло. Мушу знайти мапу. Мені треба знайти карту. Где сон ножички, де є ножниці. І все слово сон. Зараз відповім на питання. Где сон ножички, де є ножниці. На рахунок стул, що це стіл. Так. Стул – це стіл, який в нас стоїть, наприклад, на кухні, чи просто так стоїть столик. Стіл, з яким ми сидимо, це лавка в плані в школі, в університеті і так далі. Часто буває так, що в них, та так само, як і в нас в Україні, не просто стіл і стульчик, а стоїть довга ця штука, ну, якби столик довгий оцей, за ним довгі крісло одне, ну, господи, я не знаю, як пояснити правильніше, здебільшого в університеті. Стоїть довгий стіл, за ним довга лавка ніби. І ось цей робочий стіл, за яким вони сидять в університеті там, чи в школі, називається лавка. Є? Йдемо далі. Шкільні предмети. Математика або математика. Історія, писання, язик обце, іноземна мова. І тут вже підставляємо що завгодно. Язик німецький, язик польський, язик ангельський і так далі. Пластика, мистецтво. Ліплення і так далі. Фізика. Науки природничі. Якби наука. Читання. Музика. Географія. Біологія. Хімія, пишу хемія. Ще якісь предмети ще? Ніби все є, але якщо щось згадаєте, то пишіть. О, в іншій групі теж було це запитання. Фізкультура. Це ВУФ. ВУФ, тому що... Виховання фізичне. Може ще бути література. Література. Так. Йдемо трішечки до граматики. Почнемо ми з часовника, тобто з дієслова. І сьогодні буде у нас таке собі введення. Введення до дієслова. Зараз. Зараз, 2 секунди. Можу собі відкрити те, що я вам мала розповісти. Якщо я ще це не згубила. А я згубила.
Зараз. Добре, неважливо. Розкажи так. Отож, дієслово, як воно в нас відміняється, які є групи і так далі. Я все ж таки хочу знайти те, що я мусила розказати. Якщо не вийде, то вже нічого. Дивіться. Дієслово в польській мові має яку означає чинність. Ну, так, ясно, так само, як в будь-якій іншій мові. Тут нічого не вигадаєш вже нового і так далі. Тобто, це що робити, що зробити і так далі. Єсть, любіть, мажить, їсти, любити, мріяти. Яке йому задаємо питання? Таке саме, як і в українській мові. Co robi? Або co się z nim dzieje? Що з ним робиться? Або що робити? Маємо дві... Як це лічби? Ну, маємо однину і множину дієслова, так само, як в українській мові. Від чого це залежить? Це залежить від особи, про яку ми говоримо. Якщо в нас є я, ти, он, она, оно, або пан, пані, це в нас буде однина. Роблю, робиш, роблять і так далі. Тут зрозуміло, правда? Це все однина. Якщо ми маємо ми, ви, оні, оне і панство, це, відповідно, звісно ж, множина. Робімо, робіть, роблять і так далі. Є одмяна, і ось тут починається все найцікавіше. Одмяна – це дієвідміна. Трішечки пізніше вам сьогодні про це розкажу. Тобто, я читам, ти читаш, он чита, ми читаме, ви читаєте, вони читають. І тут в польській є велика загвоздка, і не одна навіть. Про це трішечки згодом. І є в нас також, як і в українській мові, три роди. Чоловічий, жіночий, середній. Тобто, она робіла, он робів, оно робіло. І так, ми зараз починаємо з четвертого, це з відміни. Я вас сьогодні тільки з ними познайомлю, покажу, які вони є, як відміняються, а вже детальніше будемо брати наступного разу. І так, конюгація в язику польським, дія відміна в польській мові. Дехто поділяє їх на три, дехто на чотири, я на чотири, потім розкажу чому, вже наступного разу. І так, є в нас три дієвідміни. Перша, ось яким принципом відміняється. Дивіться, я пішав, дивіться на закінчення. Ти пішеш, он піше, ми пішеми, ви пішете, вони пішов. Наступного разу я вам розкажу детальніше, які дієслова належать до першої дієвідміни, і які є винятки, які є нюанси і так далі. Друга дієвідміна. Я плацю, ти платиш, он платі, ми платимо, ви платите, вони платять. І третя, буде найпростіша. Я мам, ти маш, он ма, ми мами, в маче, вони мають. Так, тут таке собі введення, щоб ви бачили закінчення, як щодо чого, наступного разу розказую побільше. І останнє, що ми сьогодні маємо взяти, це омоніми в польській мові. Це тільки маленька їх частинка, але це дуже цікаво. Тобто слова, які звучать або пишуться однаково, мають різне значення. Наприклад, замок і замок. Замок з піску – це замок з піску, а замок куртки – це замок, застібка на курточці. Півка і півка. Півка ножна – це м'яч
взагалі півка-ножна – це футбол, або півка-ножна – це футбольний м'яч. А півка до кроєння – це пилка, якою можна різати. Бруд через О з крескою і бруд через У, він називається У отварте, якщо У звичайне, і У замкненте, якщо це О з крескою. Бруд – це ість в бруд, наприклад, брід. А бруд на подлозі – це бруд на підлозі. Смог і смок. Смог – це смог, смог на улицях, викиди в повітря. А смок – це дракон. Наприклад, смок вавельський. Ось тут в нас в Кракові є дракон, вавельський дракон, який там і стоїть біля замку Вавельського. Темпо і темпо. Темпо – це тупо, наприклад, темпи – нуж, тупий ніж. А може бути темпо, темп, тримати темпо, наприклад, тримати темп або темпо життя, темп життя. Зможони і зможони, тільки різниця в ж, одне ж з крапкою, а одне через РЗ. Зможони в вальці – це переможений в бою, а зможони хворобом – це зморений хворобою. Академік і академік. Одне значення – це академік, а друге значення – це гуртожиток. І далі в нас взагалі не два, а три слова. Це блок, блок і блок. Значення – блок, блок як політична партія і багатоповерховий будинок, блок мешкальний. Акція. Акція може бути на сцені, дія якась, яка відбувається на сцені. І акція як цінні папери. Слово акція, як знижка і так далі, щось таке, це промоція. Це не акція вже. Слово артикул теж має два значення. Артикул в газеті, стаття. І артикул як одиниця продажу. Продажу. Покой і покой – це кімната і мир. Ясний покой – це світла кімната. Покой на світі – це мир на землі. Може і може. Різниця тільки в літері, знову ж таки, ж з крапочкою і РЗ. Може, бить може, тобто може щось бути. Може, може так, може ні. І може, наприклад, балтицьке – це море. Му і му. Однаково пишеться. Мул може бути звежему, ну, мул. І мул вже це так само мул в річці, тобто цей пісок такий роз... якийсь там. Пілот і пілот. Пілот самолоту, наприклад, це пілот. І пілот телевізійний – це пульт. Дієта і дієта. Одне слово нам добре відоме – це дієта, а друге – це добові у відрядженні. І сьогодні в нас було вже це слово, слово масть, масть як мазь і масть як забарвлення шерсті, масть звіжена, тобто порода і так далі. І так, на сьогодні то все. Граматику почали, купу нових слів вивчили, купу нових... фраз вивчили. Чи маєте ви якісь запитання? Ютуб вам зверху скинула. На питання на біжонцу відповідала. Так, ну якщо запитань немає, то... відео буде на Ютубі. Якщо з'являться якісь питання, там їх і можна задавати. Дякую вам за увагу. Дякую за сьогодні. Зустрічаємось за тиждень. Ну і знову ж таки повторюю, якщо маєте якісь питання, все на Ютуб. І до зустрічі. Па-па!